Аж не віриться, що ці делікатні, наче іграшкові, сіянці сосни за декілька десятків років мають шанс вирости у справжній стрункий і могутній ліс. Цей дбайдливо доглянутий розсадник розташований поряд з офісом Шацького учбово-дослідного господарства. І саме ці зелені малюки стануть матеріалом для цьогорічної лісокультурної кампанії. Створювати лісові культури будемо власним посадматеріалом на 50%, так як площа зрубів в нас досить є велика в цьому році в зв'язку з верхівковим короїдом. Сіянці, основний лісоутворюючий породи сосни звичайної, ми вирощуємо в коробах себе на підприємстві. Вражають площі, які за короткий період ранньої весни мають бути охоплені лісовідновленням та лісовідтворенням на території лише одного лісогосподарського підприємства. Починається лісокультурна кампанія. Це у нас порядка 225 гектарів лісовідновлення, з них 48 – створення лісових культур, 80 – під сприяння природнього поновлення. І остальне на природнє поновлення – це вільхові такі насадження, які в болоті заболочені. Ці площі самі відновлюються, це природнє поновлення. Лісівники розповідають, що через кліматичні зміни, а власне зниження рівня ґрунтових вод, ослаблення дерев і, як наслідок, агресивне поширення шкідників, насамперед верхівкового короїда, змушені висаджувати інші культури, деякі майже невластиві раніше для наших країв. Особливо екзотично виглядають на волинській землі дерева, раніше характерні переважно для просторів далекого Сибіру, наприклад, модрина. Модрина, бачите самі, 2 роки їй, а вона вже має приріст більше 2 метрів місцями. Тобто почуває себе дуже гарно, але вона любить багаті ґрунти. На все лісництво маємо буквально 1-2 квартлики, які мають місце зростання, умови С, майже до Д місцем. Але в цих умовах вона дуже багато потребує догляду. Догляд проводимо по 4 роки, по 3 роки, по 3 рази в рік. До слова, і дійсно, висадка дерев – це навіть не половина справи, а лише початок тривалої цілорічної копіткої праці лісівників, пов'язаної саме з доглядом насаджень, їх впорядкуванням, захистом від бур'янів. 4 рази і не менше догляди проводяться, з кожним роком догляди там зменшуються, але це є саме основна і тяжка праця лісівників, щоб її виростити, щоб воно виросло, пішло в ріст. Хоча всі клопоти з доглядом цьогорічних насаджень ще тільки в планах. Для початку в передбачені строки має відбутись, як кажуть лісівники, лісокультурна кампанія. А це справа і турбота не лише колективів лісогосподарських підприємств. З приємністю фахівці запрошують на поміч небайдужих громадян, організації, а приклад показує місцева влада. Депутатському корпусу і селищній раді, зокрема, взяти участь у посадковій кампанії 80 гектарів лісу запропонував, щоб ми здійснили посадку там лісових культур. І ми з задоволенням, депутати погодилися, думаю, ми виберемо дані обов'язково. І поки черговий офісний експерт писатиме новий гнівний пост про підступних лісівників і тотальні вирубки, чиїсь дбайливі руки створюватимуть сотні гектарів нових зелених насаджень, аби діти і внуки цього експерта, та й наші з вами, дихали кришталевим повітрям лісового Волинського краю. Олександр Мартинюк, Людмила Літвінчук, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.